Республіканські конкурси науково-технічної творчості молоді «Техноінтелект» стартував сьогодні у столиці. Більше за 200 молодих вчених продемонстрували свої розпрацовки. Многі з їх зацікавили і нашого кореспондента Олександра Хравця. Судно на повітряній подушці Глеба Мельника з легкістю може рухатися по воді, снізі і навіть непроходних болотах. Усяго за 4 місяці юний Кулібін самостійно сконструював і зібрав у судоходну машину. У якості запчасток використовував сподручні матеріали – древо, метал, пластик і криху електроніки. Судно зовсім не забруджує навокольне осяроддя. Тут я використовував акумулятор літієво-полімерний. Він дуже мощний і очень долго держит свой заряд. А может быть, если использовать топливо, то оно будет помощнее, но будет загрязнять природу. Республіканський конкурс науково-технічної творчості молоді «Техноінтелект» зібрав під своїми крилами більше за 200 юних конструкторів з усієї країни.